Проблема пошуку, а головне – знаходження гарної роботи на Волині була актуальною і раніше. Не відображ. Велика кількість наших краян їхали на заробітки за кордон. Після повномасштабного вторгнення на територію нашої держави представників електорату бункерного дегенерата через призупинення багатьох бізнесів, через збільшення кількості внутрішньопереміщених осіб та інші чинники, кількість роботошукачів збільшилась, а кількість пропозицій роботи зменшилась. Тому робота з понеділка по п'ятницю зі зручним графіком та достойною зарплатою, більше того, на надійному підприємстві була, якщо не мрією, то принаймні натяком на неї. Та, як виявилось згодом, у підприємства так собі і з надійністю. Геть ніяк із зарплатою, а от щодо графіку роботи не скажу. Мова йде про Луцький цегельний завод номер 1. До слова, власником підприємства є Володимир Панасович Миронюк, який володіє ще й ковальським АТП, що здійснює перевезення під брендом Z-Time. В одній з попередніх програм категорично рекомендував терміново зробити ребрендінг через оту Z-ку, але смугасті Z-автобуси продовжують возити пасажирів, зокрема й дорогами Луцька. Володимир Панасович взагалі бізнесмен серйозний. Окрім цегельного заводу у Луцьку та автотранспортних підприємств у Коволі та Нововолинську, він ще й є бенефіціаром ТОВ «УКАвтодор», ТОВ «Грін Індустрі», ТОВ «Верхньосиньовидненська ГЕС» та інших. Але зараз мова конкретно про Луцький цегельний завод номер 1, де роботою з понеділка по п'ятницю робітників забезпечували. А от зарплату якось не склалося. Цілком ймовірно, що невиплата зарплати, недопрацювання, як то кажуть, на місцях. І власник, дізнавшись про це, випише керівництву не премію, а люлей і змусить усім працівникам повністю дати ЗП. Бо ж обіцяли 25-го аванс і з 7-го по 10-те зарплата. А по факту кормили лише обіцянками. Я розумію, зараз усім важко. Але справа в тому, що завод не працював приблизно 6 років, аж поки у травні цього року його власники не вирішили відновити роботу. Тоді й почали набирати людей. Усі, з ким вдалося поспілкуватися нашим журналістам, зізналися, що працювали неофіційно. Нагадаю, що із початком введення воєнного стану наклали мораторій на проведення перевірок. Він стосується і Держпраці, на яке покладено функцію дотримання законодавства про працю, і податкових органів. Цікаво, а чи випадково відновлення праці заводом у час, коли діє мораторій на перевірки, не випадкове? Цікаво, а як мораторій на перевірки закінчиться, чи випадково підприємство знову не стане на паузу? Бо якщо такі припущення мають підстави, то мені не тільки через людей, які гроші за роботу не отримали, дуже сильно матюкатись хочеться.